11 година у місті лунає сигнал повітряної тривоги. Двори порожні, люди спустились у підвали. Ви завжди так на тривогу реагуєте відповідально? Так. А чому? Ну, дуже небезпечно. Реакція така. Часто насипають вам? Так. Декілька разів на день. Вібрація домов дуже сильно, существенно. І проломлена в цьому домі кришу вже. Так, реакція у всіх людей. Здесь в этом домі около 25 чоловік збирається, когда какая-то небезопасна ситуація, то около 25 чоловік, в основному всі пенсіонери, хто залишився, вот такі люди, і знаходяться в этом убежищі. На місцевому ринку наслідки влучань касетними снарядами. Тут згорів магазин, пошкоджено частину торговельних точок. Зачепило й майстерню Віктора. Чоловік говорить, якби не охоронець, який вчасно викликав рятувальників, то згоріло б набагато більше. Я вже все зробив. Тут залишилось тільки написати, що ремонт обуви, все. А так обгорів угол, криша вся була внутрі, потолок. Ну, окон не було, тут зробив, двері вигнуло. Коли воздушна тривога, от у нас підвал частний. Сразу бігів, ну, люди, хто на ринку, стараються сюди в підвал спрятатися від обстрілу. Крім касетних снарядів з реактивних систем залпового вогню, по Очакову били ракетами. Як приклад, 4 вересня один калібр поцілив в Очаківське хлібоприймальне підприємство. Всього 7 складов і один бункер на 1000 тонн. Це в 2000 році був построєн, от видно, що від нього залишилося. А на цьому місці був склад. І якраз от чітко в нього був прихід ракети. Його знесло повністю, це ми вже розчистили. Очаківське хлібоприймальне підприємство, або елеваторші, як його називають, було єдине підприємство, яке з моменту його створення, це ще до воєнні часи, до Другої світової війни, не на день не зупиняло своєї роботи. Другий калібр розірвався тут, над одним із місцевих кладовищ. Наступного дня російська сторона у своєму зведенні повідомила. В результаті нанесення ракетних ударів знищено кілька одиниць реактивних артилерійських систем «Хаймарс». До початку повномасштабного вторгнення в Очакові проживало понад 15 тисяч людей. На сьогодні – близько 12 тисяч. На зимовий період спостерігається дещо збільшення населення. Ми бачимо це по отриманим продуктовим наборам, по кількості людей на вулицях. Очаків обстрілюють з території тимчасово окупованої Кінбурнської коси, відстань до якої від крайньої точки міста – до 5 кілометрів. Тому часто тут вмикають сигнал повітряної тривоги вже після перших вибухів. Коли йдуть вибухи, люди, звичайно, ховаються. У нас є тимчасове укриття, є пункти незламності, які розташовані виключно в підвальних приміщеннях. Ми принципово не розташовуємо палаток чи наметів на території міста, бо це є дуже небезпечно. Кінбурська коса, у них працює РСЗО, це БМ-21, ствольна артилерія, ну, і гранатомети, мінометы і гранатомети, вони відпрацьовують то, що один із форпостів, який їх сильно роздражає, це остров Первомайський. За словами заступника Очаківського міського голови Олексія Васькова, після перемоги України у місті, зокрема на прибережній зоні, розмінування та знешкодження вибухонебезпечних предметів триватиме не один рік. Валентина Гурова, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.